Телеканал КРТ представляє. Вітаю вас, дорогі телеглядачі. Ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні в нас в гостях дуже цікавий гість. Це Григол Катамадзе, член наглядової ради Української ради бізнесу, президент Асоціації платників податків України. Вітаю вас. Вітаю, пане Дмитре. І от дуже цікавий напрямок ви представляєте. І от дуже цікаве питання є щодо конкретно сплати податків нашими фінансово-промисловими групами. Тому от реально, який зараз податок на виведений капітал? Яка зараз ситуація, в принципі, в цьому напрямку? Тому що від цього залежить, в принципі, все в Україні. Це наповнення бюджету, і це дуже важлива тема. Дякую, дякую, пане Дмитре. Я дуже радий, що ви почали з цього питання, тому що останні 5 років всі просто говорять про це. Маю на увазі бізнес. На моє глибоке переконання, податковий кодекс – це друга конституція для країни. Оці такі точкові зміни, які відбуваються на той час, там, кожен рік, а майже декілька разів на рік, і ми пам'ятаємо, до 2019 року майже приймали ці зміни 31 грудня в кінці року, так, як подарунок на Новий рік для бізнесу. Вони не дадуть того результату, і ми бачимо, що не дають результату, на який очікує бізнес і на який очікує суспільство. І ми запропонували, щоб прийняти новий податковий кодекс. Ми поїхали по всій країні, об'їхали всю країну. Я зараз вам скажу, що приблизно 50 круглих столів по всій країні, декілька разів об'їхали країну, спілкувались не тільки з нашими членами, а й у нас їх теж так багато, але з українським бізнесом, і узгодили позиції, якою на сьогоднішній день практично підтримує Українська рада бізнесу, про яку ви сьогодні згадали, а це вже майже 90 асоціацій об'єднались таке велике об'єднання. Що таке податок на виведений капітал? До того, щоб сказати дуже коротко, що таке податок на виведений капітал для ваших глядачів, щоб люди зрозуміли простою мовою, треба сказати про той податок, який вже багато років існує. Податок на прибуток. Знаєте, я не буду зараз вигадувати щось і від себе щось говорити. Я просто скажу цифри, які називав свій час міністр фінансів пан Данілюк, а потім пані Маркарова, міністр фінансів. Я думаю, що міністр фінансів такі речі або не повинні говорити, або якщо вони голосно про це говорять, треба вже робити якісь кроки, щоб того не було, про що вони сказали. А вони сказали, що податок на прибуток сплачують, уявіть собі, тільки 10% від всіх зареєстрованих в Україні компаній. Решта, 90%, знаходять можливості, дякуючи існуючому податковому кодексу, щоб оптимізувати, не сплачувати. І от на сьогоднішній день, от на 1 січня 2020 року, загальні збитки податкових надходжень склали 1,1 трильйона гривень. А коли ми почали про це говорити, що треба цей податок замінити, тому що тільки 10% його сплачують, і практично нічого не отримує бюджет, тому що на 1 січня 2019 року не було сплачено податку на прибуток з 1,2 трильйона гривень. Є в нас платники податків. Це ті люди, які повинні сплачувати, тобто свої гроші у державу. Я так розумію, що оці напрацювання роблять люди, у яких прямий конфлікт інтересів, які точно у більшості своїх хочуть менше сплачувати. З чим я не погоджую, що українці не люблять сплачувати податки. Не вірю. Чому? Тому що от всі зустрічі, які були з бізнесом, бізнес завжди говорив. От треба, щоб були зрозуміли правила гри, рівні умови для всіх, і всі готові сплачувати
в білу, не сплачувати там в конвертах заробітну плату. Угу. Моїх друзів там великий бізнес в Грузії, і вони сплачують, компанія сплачує, ну, в рік там декілька мільйонів доларів податків, там 20%. І я так провокативно та провокував, задавав питання. Ну, невже от це ж великі гроші ви сплачуєте? Невже у вас немає бажання щось зробити так, щоб там сплачувати все ж менше? Ні, ми сказали ні. Ми розуміємо. Ми дійшли до того за декілька років, тому що усіх в Грузії однакові умови ведення бізнесу. Тобто є соціальні такі відповідальні громадяни, які розуміють, що треба сплачувати більше і менше грошей залишати собі. І я переконаний, що таких людей, таких громадян набагато більше, ніж ті, хто намагається там. Скільки відсотків, з вашої точки зору, в Україні тих людей, які хочуть сплачувати чесно усі податки? На моє глибоке переконання, якщо ми говоримо про бізнес, то я думаю, що це 80%. Добре, поговоримо про 20%. І я впевнений, що кожен український олігарх у тих самих 20%. І ми ж розуміємо, як працюють олігархи. В них є свій офшор. Вони продукцію, яку виробляють в Україні, продають одразу на свій офшор, занижають максимально ціни, вивозять її через кордон. Як тільки кордон України продукція пересікає, він одразу зі свого офшору продає це вже по нормальній ціні. Таким чином в податки до бюджету України просто не доходять. І всі податки сплачуються в офшорних юрисдикціях, там, де вони там близькі до нуля. От на такій схемі, по суті, сформувалися всі наші олігархи. Це дуже проста схема, яка ні для кого не є секретом. І от приходите чи ви, чи якісь інші там депутати і кажуть: хлопці, згортаймося, давайте будемо чесними, будемо соціально відповідальними, таке інше. От як ви вважаєте, що вам будуть відповідати наші олігархи, які зробили свої статки на тому, що просто не сплачували податки, банально от по такій схемі? Якщо ви їм будете казати, що все, зав'язуємо, ми будемо сплачувати податки, що вони вам будуть відповідати? По-перше, у мене сьогодні немає можливості так говорити з так званими олігархами, але переконаний, що якщо у мене була така можливість, от не знаю, повірите мені чи не повірите, але я переконаний, що я знайшов би ті можливості і слова, щоб переконати. Це не тільки проблема України, це проблема в багатьох країн світу. Але в багатьох країнах знайшли ту червону лінію, яку не треба переходити. Якщо б, ви знаєте, от я зараз згадаю одну річ, може це буде і відповідь на ваше запитання. 90-ті роки, початок 2000-х, в Грузії дуже важка ситуація. Абсолютно більшість. 99% людей, ну, скажімо, живуть в бідності. От поставлю три крапки. В Україні теж не така, скажімо, не така гарна ситуація. Ми з вами пам'ятаємо 90-й, 2000-й початок, так? Але я в той час, я багато спілкувався з простими людьми, я не пам'ятаю, щоб хтось говорив мені, наприклад, що от ви подивіться, які там хороми, які там дворці будують в царському селі. Чому? Тому що був середній клас. Звідки з'явились оці ФОПи? От коли 90-ті роки держава не мала можливості надати роботу, слава Богу, що в кінці 90-х років вистачило розуму тодішнім законодавцям, щоб знайшли можливості і прийняли закон про створення ФОПів, про надання можливості, про льготи для цих ФОПів. І ми з вами пам'ятаємо, спочатку 2000-х років
скільки з'явилось нових там ресторанів, там і багато інших. І це так, але ми ж розуміємо, що зараз в Україні ФОПи використовуються у тому числі для зменшення податкового навантаження. Я, на жаль, я не взяв з собою 2 роки тому за нашим проханням аналітичні центри розробили такий аналіз, порівняльний аналіз, скільки грошей є в обороті в країні, скільки втрачає бюджет. Якщо подивіться, там до майже трошки більше одного бюджету втрачається, воно знаходиться в тіні. І от використання ФОПів на самому крайньому місці. У 2016-му, коли ми вперше презентували податковий кодекс, міністр економіки Абрамевич говорив про те, що майже 56% економіки знаходиться в тіні. Так от, в листопаді 2016 року, коли я проводив цей форум, кей-спікером у нас був Віктор Андрійович Ющенко. Я дуже добре запам'ятав його слова. Він сказав, що якщо вивести з тіні 10%, це плюс до бюджету 180 мільярдів гривень. От після того, як пішов пан Абрамявич і прийшов пан Кубів, пройшло там 2 роки, я пам'ятаю, що в 2018-му пан Кубів говорив, що в тіні знаходиться 35%. Проста арифметика. Там 56% називав той міністр, 2 роки пройшло, 20% вийшли з тіні. Якщо рахувати так, як рахує Віктор Андрійович Ющенко, 180 мільярдів, 2 рази 180 – 360 мільярдів. 360 мільярдів повинно бути отримати державний бюджет. Де ці гроші? Я вам більше скажу. Якщо я впевнений, що ви замислювалися над тим, чому саме в Україні велика частина бізнесу знаходиться десь у тіні, не сплачуються податки, які знаходяться схеми, таке інше. Ви ж розумієте, якщо от просто проаналізувати... Це точно не менталітет. Так, це точно не менталітет. І я от звик до просто математики. От чисто математично. Ми беремо просто конкурентні умови. Є європейські компанії, у яких є змога отримувати дешеві кошти, практично безкоштовні, тобто без відсотків. Їм навіть ще можуть доплачувати. Там багато програм є в Євросоюзі та закордонних банках, які заходять в Україну, і їм рентабельність не треба, як для наших підприємців, тримати 30, 50, 100%, 200%. Для них 3-5% рентабельності, та це класно. Так. Таким чином, у них буде продукція дешевша, співробітники будуть отримувати більше зарплатні. Це факт, це математика. Так. У українців такого немає. І це теж факт. Тому і Україна продає сировину. І тому, я так вважаю, можливо, я не правий, що таким чином захищаються саме українські підприємці, українські бізнесмени від дешевих грошей. І вони їх не можуть отримувати. І вони влаштовують усі схеми, яким чином конкурентні умови хоча б дотримуватися з європейцями. Ми бачимо, що з кожного року все більше інтеграція закордонних компаній в Україні, вона зростає і зростає. І менше, чисто по кількості, навіть по об'єму капіталу, саме українських бізнесменів. І це теж математика, тому що ми об'єктивно, якщо брати конкурентні рівні умови, не зможемо конкурувати з дешевими грошима. І в якості контраргументу, в якості захисту українських бізнесменів, вони влаштовують корупцію, вони влаштовують всі ляки схеми, щоб не платити податки, щоб якимось чином компенсувати дешеві гроші. Можливо, в цьому причина? Чи я не правий? Знаєте, дуже цікавий аналіз ви зараз зробили. Я вам трошки інакше відповім. Ну, незважаючи на те, що у нас... У вас передача називається «Без протоколу». Хоч із того, що 23 роки віддав грузинській дипломатії, і вона була більшу частину пов'язана з Україною, я, ну, буде, незважаючи на це, я зараз, може, трошки провокативно скажу, але ви вірите в те, що сусідні з Україною країни
думають про те, коли Україна стане такою заможною, багатою, сильною. Звісно, ні. Ні. Ми конкурент для них. Так, я не буду говорити, не називати конкретно країни, але ще раз одну річ скажу, те згадаю Грузію. Я не займаюся там зараз рекламою Грузії, але якщо ви подивитесь, в 2004 році, коли почали великі зміни по всім напрямкам Грузії, і в тому числі почали розбудовувати країну на Чорноморському узбережжі. Після цього, якщо б тоді ми це не зробили, якщо б ми запізнились би ще на 2-3 роки, то ми точно відстали би від Туреччини. І зараз поясню, про що я говорю. Після от того, коли ми в 2014-му почали, в 2019-му Турція, можете подивитися, за ініціативи пана Ердогана, розробили стратегічний план розвитку Чорноморського узбережжя Туреччини. І ми до того 5 років вже зробили великі речі. Якщо б ми запізнились, а вони почали свій рух, я переконаний в тому, що нам буде дуже важко змагатися з Туреччиною, з її можливостями. Тому у нас вже була, скажімо так, фора. Що я хочу сказати? Звичайно, коли в європейських країнах або в світі є там дешеві кредити. До речі, мене зараз, я зрадів, що після практично на другий день після представлення нового голову Національного банку вже була зроблена заява про те, що ще на 1% буде знижуватися ставка Національного банку. І це дуже добре. Я думаю, що новий очільник Національного банку вже думає про майбутнє країни. І про Україну в першу чергу, не про інтереси Європейського Союзу. Я розумію, що ми підписали там угоду, нам треба рухати в цьому напрямку, але незважаючи на те, що всі країни, які стали потім членами Європейського Союзу, вони думали в першу чергу про свої країни. Узгоджували позиції, але все ж думали про свої країни. І от я тут зараз хочу сказати, коли ми говоримо про рівні умови, коли ми говоримо про те, щоб дати можливості розвиватися, в першу чергу, українському бізнесу, а разом з цим дати можливості зробити привабливі умови для іноземних інвесторів. Нехай той, хто бере дешевий кредит, скажімо, в Європейському Союзі, прийде і інвестує в Україну. Але не з точки зору, щоб там купувати сировину, а щоб тут будувати заводи. Що зробила Словаччина? Я багато разів згадую цей приклад. Невеличка країна, ніколи не виробляла автомобілі. Вона зробила умови для того, щоб всі світові бренди, які будують автомобілі, прийшли в країну. Звичайно, це не повний цикл, це зборка, але, незважаючи на це, багато людей зайняті. Отакі речі треба робити і нам. Але треба розуміти, що де є можливості, щоб розвивався український бізнес, треба стимулювати в першу чергу український бізнес. Але все ж давати і можливості для того, щоб іноземні інвестори прийшли в країну. Я розумію, це об'єктивно правильна, мабуть, позиція. І я от просто не розумію, гіпотетично, держава стимулює, щоб європейці брали дешеві кредити і використовували їх в Україні. Але в Україні є власні бізнесмени. Так. І фактично це Україна як держава створює прекрасні умови для закордонних інвесторів і вбиває своїх. І тут конфлікт інтересів у наших бізнесменів, які мають бізнес, і вони не хочуть йти працювати на когось там, на дядю. Вони хочуть працювати самі. І тут питання, чи вони будуть працювати самі, чи державна політика буде ґрунтуватися на тому, що сюди зайшли іноземці, а вони, ось і бізнесмени, вони повинні продати їм свій бізнес і просто піти до них працювати. Я дуже сподіваюся, що державна політика не буде опиратися на такі речі і не буде робити такі
Але коли я чую Зеленського про там інвестнянь і інше, я дуже схвильований з цього приводу. Я не буду коригувати вислови президента, але я тоді, от коли я першу почув, я додав до цього, що в цій країні інвестняння, починаючи від прем'єр-міністра, тому що він очолює виконавчу владу, і закінчуючи там головами адміністрації на місцях, вони все інвестняні повинні бути. Вони не повинні заважати розвитку бізнесу, а повинні допомагати і не тільки іноземному, і не тільки тим, хто буде вкладати з іноземців, вкладати гроші в країну, а в першу чергу власному бізнесу. Дивіться, ви знаєте, ну, неможливо, коли ти чуєш, ну, наприклад, я зараз не буду називати там компанії, але коли ти чуєш, що там 7 липня затримали 13 контейнерів на експорт. І протягом 10 днів проблема не вирішується. Сьогодні у нас вже 21 липня, вже майже там 2 тижні проблема не вирішується. Що це означає? Що для цього потрібен що це означає? Ну, я повинен, це корупційна експортер, складова. Який... Корупційна складова. Ну, дивіться. Банальна така. Ну, коли ми говоримо, я завжди говорив, коли в тому числі ми пропонували прийняти новий податковий кодекс, цілісний, новий документ, я тоді теж говорив, що це не панацея, це не вирішення всіх проблем. Але одночасно треба це робити. Новий податковий кодекс, новий митний кодекс. Тому що, знаєте, можна набирати нових людей в податкову службу, в митну службу, а якими вони документами будуть користуватися? До речі, я хочу сказати на користь сьогоднішніх очільників податкової служби, так? Я ж бачу, люди прийшли, нова команда на чолі з паном Любченко, і вони почали робити якісь кроки там. Комусь перейшли дорогу, тому що закрили якісь там скрутки. І це великі гроші. Хтось втрачає ці гроші. Отримує держава, але хтось втрачає. Я розумію, що людина, яка заробляла, вона вже буде просто там чекати, і вони теж атакують. Да? Ну і навпаки, якщо ми бачили Міфьодова, кількість грошей до бюджету знизилася, просто хтось їх заробив. Я зараз не буду там аналізувати, тому що я бачу. Але що говорять? Говорять, що так це ж не переконання, це не надходження до бюджету. Це ж їм скоригували бюджет, по-перше. Бюджет скоригували до того, як прийшли ці нові очільники. І вони виконують і перевиконують цей бюджет. Ну, наприклад, якщо я не помиляюсь, на 10 мільярдів більше було надходжень до бюджету в червні. Я переконаний, що і те ж саме буде і в липні, і так до кінця року. І, до речі, через 5 років після того, як я прийшов в асоціацію, от в цьому році мене обрали віце-президентом Європейської асоціації платників податків. Це було несподівано для мене. Я розумію, що це в цьому не моя заслуга. Це дуже великий інтерес з боку європейців до України. І разом з німецьким колегою, разом з фінським, французьким і шведським я є віце-президентом Європейської асоціації. Чому я про це згадав? В усіх європейських країнах є такі організації, як Асоціація платників податків. Але вони там, всі, абсолютно в більшості європейських країнах, вони в такої жорсткої опозиції до влади. Я 2 роки тому... Це логічно, до речі. 2 роки тому мене запрошував колега з Німеччини на 70-річчя асоціації. І прийшла пані Меркель на цю зустріч, я бачив, з якою повагою канцлер говорила з асоціацією, з членами асоціації, які наповнюють бюджет Німеччини. А у нас в країні, знаєте, от я намагаюсь переконати можновладців, от нам належить... Єдина організація, якій належить рейтинг, всеукраїнський рейтинг сумлінний платник податків, який ми проводимо кожен рік.
ми і в тому числі будемо в цьому році проводити. І я намагаюсь переконати, от в минулому році намагався запросити, і вже домовились, але все ж не знайшов ані прем'єр-міністр, ані міністр фінансів для того, щоб прийти і сказати декілька слів тим, хто наповнює цей бюджет сумлінним платникам. То сплачує їм зарплатню. Можна і так сказати. В тому числі. А от якщо повернутися до медіа-нянь, я впевнений, що ви чули про конфлікт між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки, коли в Європейському Союзі вирішили, що американські інтернет-гіганти, це Apple, Google, Amazon, вони повинні сплачувати податки у Європейському Союзі, бо вони там працюють, отримують прибуток, і ненормально, коли вся, по суті, податковий ця дохід йде до Сполучених Штатів. Ми бачили об'єктивні, нормальні рухи Європейського Союзу, щоб змусити великі компанії сплачувати. Але прийшла умовно медіаня, інвестняня, і сказала, що хлопці, якщо ви будете намагатись зробити це, ми вам підіймемо пошліни на інші ваші товари. І ви таким чином будете втрачати, тому що ваші товари будуть дорожчі у нас у Сполучених Штатах. І таким чином, якщо ви тут будете заробляти, ми зробимо так, щоб ви більше втрачали від того, якщо ви такі закони зробите. І ми бачимо, що дійсно, коли держава захищає саме свої інтереси, щоб їх компанії сплачували у Сполучених Штатах, і це об'єктивно добре. І це об'єктивно ми бачимо, що це державницька політика, державницька позиція. І об'єктивно ми не бачимо взагалі такої позиції в Україні. Це добре чи погано? Ну, по-перше, я скажу відверто, не знаю, які є договори між Європейським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Якщо між окремими країнами, членами Європейського Союзу і Сполученими Штатами є договори про уникнення двійного оподаткування, то взагалі, я думаю, що це питання не треба піднімати. Тому що якщо компанія сплачує податки в одній країні, вона не повинна сплачувати в іншій країні. І це так домовляються, скажімо так, країни. Ну, наприклад, я дуже добре пам'ятаю про це, тому що в свій час працював над таким договором між Україною і Грузією. Для того, щоб уникнути такого подвійного оподаткування. Ну, логічно, там, де заробляє, там вони повинні сплачувати податки. Ну, звичайно. Там, де працюють, там і сплачують. Тут логіка така, що в Європі працюють, в Європі і сплачують податки. Ну, я думаю, що тут закономірна така логіка є з боку європейських колег. Я розумію і Сполучені Штати, тому що ви знаєте, що ми всі бачимо, після того, як до влади прийшов президент Трамп, він почав робити все для того, щоб захищати американську економіку, допомагати переносити виробництво в Сполучені Штати, допомагати там, да, і тому інше. Ну, от цьому і треба вчитися нам, у американців. Нам треба захищати своє. Але це не означає, ще раз, я не буду протиречити собі. Ми повинні дати можливості, в тому числі іноземним інвесторам, прийти в країну. От я дуже добре пам'ятаю, знаєте, от при минулій владі в уряді була така велика група консультантів, радників, які приїхали зі всього світу, в першу чергу з Європейського Союзу. Спочатку був і пан Бальцерович, і пан Міклаш, потім Бальцерович пішов, пан Міклаш залишився. Я дуже добре пам'ятаю слова пана Міклаша, які на одній зустрічі сказав, що коли він був віце-прем'єром і міністром фінансів, прийшов з урядом в парламент своєї країни і приніс для того, щоб і переконали вони свій парламент, що треба приймати там декілька законів для того, щоб реформувати країну. І от слова його, що принесли в парламент 200 законів і одразу були затверджені 199.
Отак можна робити реформи, так? Але я не розумію, от там два роки, що вони там радили українському уряду? От вони у себе вдома зробили такі речі. Принесли в парламент 200 законопроєктів, 199 їм затвердили, вперед почали робити реформи, і вони зробили. Країна номер один в світі, ну, до пандемії, на душу населення по виробництву автомобілів. А що вони радили нам? А якщо радили, ну, треба було про це говорити публічно, а що робив тоді уряд для того, щоб послухати і зробити для того, щоб змінити... Я не хочу нікого звинувачувати, але або погано радили, або погано чули. Тому що у нас немає сьогодні, ми не бачимо з вами, і ми сьогодні говоримо про те, про що ми говорили 5 років тому. До речі, в 2016-му, я дуже добре пам'ятаю, в грудні на одному із телеканалів, коли коментував на запитання з приводу податкових змін і прийняття там в кінці року бюджету на наступний рік, я тоді говорив, що я дуже не хотів би, щоб ми через рік в цій студії говорили про ті проблеми, про які сьогодні говоримо. І так продовжувалося із року в рік. І це доречно. Але якщо подивитися, от ви ж дуже влучно сказали, що за кордоном немає якихось добрих дядь, які хочуть, щоб в Україні все було добре. Ну, це нонсенс. Ну, знаєте, я... Якщо дайте, я тому докажу. Якщо просто проаналізувати, що вони могли нарадити, ну, це логічно, вони бачили свої інтереси, чисто комерційні. І в Україні вони бачили тільки ринок збуту. І їм потрібно було зробити просто поле без економіки для того, щоб європейські компанії могли працювати на нашій території. Це теж об'єктивно логічно. І якщо от дивитися логіку того, що роблять в уряді, Трамп, він відстоює економічні інтереси Сполучених Штатів Америки. Він захищає своїх виробників, конкретно своїх. А наш уряд робить діаметрально протилежні речі і каже про інвестнянь і інші отакі запобіжники, які фактично дають закордонним бізнесменам конкурентні переваги, які і так дуже великі. Пане Дмитре, можна я наведу свій особистий приклад? Я не хочу зараз говорити про там переговорщиків там з Міжнародним валютним фондом, з іншими. Але от власний досвід. 20 років тому був заступником міністра оборони Грузії. І вів багато переговорів, в тому числі з партнерами, які там надавали... Ще не було реформ в країні. І що до 2004 року було 6 років. Ну, один приклад. От веду переговори з нашими турецькими партнерами, які дають в вигляді гаранта гроші для того, щоб там ми що зробили в Міністерстві оборони. Один приклад. Ну, наприклад, я 2 роки відстоював, щоб взяти у них ці гранти для того, щоб відновити військовий аеропорт неподалеку від Тбілісі. Тому що росіяни, коли вийшли, вони просто знищили його. І коли ми вже, я не буду багато говорити, але коли ми вийшли вже на домовленості, турецькі колеги говорять, що давайте так, ми ж вам даємо грант. Давайте запишемо в міжурядовий договір, що турецькі військові літаки, які будуть прилітати в Грузію або транзитом, вони будуть звільнятися від сплати там зліт-посадка, зупинка там на стоянці і ще, щоб ми заправляли паливом. Я сказав, ну, а де ви бачили таке в світі, щоб от такі речі були? По-перше, давайте домовимось так, що ви, те, що ви робите, ми вам дуже вдячні. Ви ж, з одного боку, ви допомагаєте сусіду, це дуже добре. З іншого боку, як одна із сильних країн, членів НАТО, ви теж потім будете говорити в НАТО, що допомогли партнеру.
Але давайте згадаємо, що ви ці гроші забираєте оці кишені і перекладаєте в цю кишеню, тому що 80% грошей залишається у вас тут. Тому що практично все обладнання ви будете купувати у своїх виробників, але допомагаючи нам. Тому давайте домовимось так. Зліт-посадка і стоянка. Для літаків, які будуть з офіційними візитами приїжджати до Грузії, ми будемо звільняти від сплати. Ніякого палива там заливати, ніяких транзитних. Чому я зараз про це згадав? Завжди у переговорщиків вони завищають планку. Вони рішили так, от максимальна планка, як відреагує? Якщо б я підняв би руки і сказав би, ну ви ж нам даєте грант, ви нам допомагаєте, окей, будь-які ваші побажання будуть задоволені, ну вони ж будуть раді. Але ми ж повинні думати і робити все, що про наші інтереси. В першу чергу. В тому числі, коли ми говоримо про Міжнародним валютним фондом, вже всі про це говорять, але останні 5 років одне і те ж говорю. Я розумію, що от коли ми говоримо про те, щоб зробити умови, і я вам назвав цифру, несплаченого податку на прибуток з 1 трильйона 200 мільярдів гривень, а ми шукаємо це. Це більше 200 мільярдів, майже 8 мільярдів доларів. А ми шукаємо гроші у міжнародних партнерів. Давайте зробимо системні речі, системні зміни внутрі країни, які дадуть можливості, щоб економіка запрацювала, щоб було менше тіні. Ми не зможемо зробити так, щоб 100% все було в білу. Але для цього повинно, ще раз, я просто зараз перелічу, не буду вже детально говорити. Uh-huh. Новий податковий кодекс, новий митний кодекс. В податковому кодексі, до речі, замість податку на прибуток, податок на виведений капітал, зниження навантаження на фонд оплати праці, тому що 41,5%, звичайно, він порівнянні 65% навантаження, яке було там 5 років тому, це краще. Але все ж таки, це дає можливості шукати шляхи для роботодавця, щоб надавати менше, інші давати там в конвертах і тому інше. Так? Далі, разом з цим, одночасно оголошення фінансової амністії і поставити в цьому крапку. Не те, що зараз пропонує податковий комітет там, з якимись там відсотками за те, що будуть декларувати люди. Ніхто в це не повірить, тому що велика недовіра до державних установ. Ми бачимо в соціологічних опитуваннях. І одночасно збирати всі функції і повноваження, які не сучасні, не відповідають сучасним вимогам усіх правоохоронних органів. От на сьогоднішній день всі, хто займаються, окрім, я зараз не можу порахувати, скільки там Національна поліція в СБУ, але окрім цього, там податкова міліція, інші всі люди, які займаються справами криміналу в економіці, це, ще раз наголошую, окрім представників Служби безпеки і Національної поліції, 13,5 тисяч. І це на цих людей використовують гроші, великі гроші. А результат який? Нікого практично. От ми, якщо ми візьмемо, чому я про це говорю? Тому що треба, коли ми забрали ці повноваження, треба створити такий орган. Зараз будуть опанувати, говорити, що ми вже створили там багато органів, там різних, але ефекту нема. Але якщо ми будемо полумірами це робити, нічого не буде. Якщо ми зробимо новий орган, який буде займатися тільки один, в першу чергу він буде аналітичним органом, який буде займатися аналітикою, вивченням ризиків в економіці, який буде займатися в тому числі вивченням ризиків, коли будуть прийматися закони, в першу чергу, які стосуються економіки. І які можуть бути ризики в цих законопроєктах.
Разом з цим у цій службі повинна бути, як вона буде називатися, служба фінансових розслідувань, бюро економічної безпеки, не має значення. Але треба це створити. Тому що от ми, давайте візьмемо приклад наших колег в Литві. Вони займаються в тому числі, скажімо, там, уникнення оподаткування, використання, цільового використання грошей Європейського Союзу, шахрайства, багато інших речей. І ми бачимо, який результат вони мають. І я думаю, що от останні роки тільки говорять про те, про це. В тому числі, скажімо, в 2014 році на одній зустрічі тодішні очільники Державної фіскальної служби збирали своїх європейських колег і обіцяли, що от буквально там через там декілька місяців ми вже і закон приймемо про створення такої служби, і службу створимо. Сьогодні у нас 20-й рік закінчується. Зрозуміло. А от як ви вважаєте, от нещодавно «Слуги народу» прийняли закон, якщо я не помиляюсь, 1210. І так, закон це... 466. Законопроект був 1210. Да, так, проект був 1210. Який буде ефект, з вашої точки зору, щодо цього закону? Коротко, бо у нас дуже мало часу. Дуже коротко. Ефект буде негативний, тому що коли був законопроект 1210, весь бізнес український, в тому числі і наша асоціація, надали багато зауважень, тоді не послухали, прийняли закон. Через декілька місяців в травні президент Зеленський вимушений був підписати цей закон 466, і одночасно тоді ж доручив власній команді на чолі з пані Юлії Ковалів, щоб розробити зміни до цього законодавства. Якщо б тоді почули, не треба було зміни вносити, так? Нас збирали, і ми, була зроблена робоча група, і ця робоча група напрацювала ці зміни до цього закону 466-го. На минулому тижні був прийнятий закон. Новий. Де не відображені ці зміни, про які говорили і домовились на робочих групах. Ще одне. І чому я і говорю, що буде негативний? От сьогодні є заява Української ради бізнесу. Ми підтримуємо цю заяву, як члени Української ради бізнесу, звертаємось до президента, щоб повернути його до опрацювання в парламент, тому що це абсолютно не на користь бізнесу. І ще одне. Коли ми говоримо про недовіру, дивіться, в минулому році був законопроект 1208 про створення служби фінансових розслідувань. Теж зібрали робочу групу, я теж був в цій робочій групі, 2,5 місяця працювали. В першому читанні він був прийнятий, потім дуже активно працювали. І я хочу подякувати пані Смаглюк-Василевську, яка очолювала цю групу. Була дуже така професійна робота, але раптом в січні просто взяли і вибросили в смітник. І це ж не просто папірці вибросили. Ці збирали багато людей, 2,5 місяця. Ці люди працювали, експерти, економісти, юристи, представники влади, опозиції. Ну як так можна робити? Угу. Тому я думаю, що нам треба думати, от коли такі речі відбуваються, крок за кроком, і тому є така велика недовіра до державних установ. Держава повинна показувати, що насправді держава, окрім силового блоку, держава – це надання послуг. Які послуги сьогодні отримують українські громадяни? Які? Зрозуміло. А от ще останнє питання, теж дуже коротко. От, якщо от чисто проаналізувати, є в нас в Україні досить давно працюють іноземні компанії. Там Coca-Cola, наприклад. Угу. У них є завод, вони там його там оновлюють, таке інше. Я взагалі не чув, щоб там якісь обшуки були, когось там затримали, чи вони там щось кудись не доплатили. В них
завжди все нормально, тому що вони мають змогу позвонити не тільки 102, а ще й набрати посольство і просто сказати, що їх тут кривдять. В наших, якщо подивитись об'єктивно, держава дуже часто з політичних мотивів, з чисто от економічних мотивів, вони можуть на кожного бізнесмена просто купу справ просто сфабрикувати і інше, таке інше. І ми розуміємо, що захист українського бізнесу, він повинен бути на якомусь іншому рівні, ніж зараз. Тому що фактично, знову ж, ми вимушені констатувати, що закордонний бізнес більш захищений саме від української держави, ніж український. Це правда? Ну, мені важко зараз сказати, чому ми не чули про там обшуки, щось таке в Coca-Cola. Я думаю, що вони просто це ж велика світова компанія, вона, я думаю, що публічно працює, нема питань. Що стосується того, що вони, у них є можливості звертатися до посольства, а потім посольства втручаються, в цьому не бачу, мається на увазі, посольства втручаються тоді, коли, ну, щоб захищати бізнес цих країн. Так. В цьому не бачу нічого. Ну, я інше вам скажу, я був теж послом і дуже добре пам'ятаю 2011 рік, коли теж велика компанія, ну, по міркам Грузії, але, скажу, Боржомі. І у Боржомі виникли великі проблеми. І я втручався, тому що були там деякі речі, які були не, скажімо так, несправедливі по відношенню до цієї компанії, вирішували це питання. Справа в тому, що, знаєте, ми звикли останній час завжди радитися з кимось там, з іноземцями, запрошувати. Ми отут заснували офіс бізнес-омбудсмена, обов'язково. Я не знаю, скажімо, от я не вивчав цю історію, але, ну, скажімо, в Грузії теж є інститут бізнес-омбудсмена, але завжди з дня його створення завжди він був грузин. Я думаю, що така ж ситуація в європейських країнах. Не запрошують українця, скажімо, бути бізнес-омбудсменом. Керувати якоюсь оборонним підприємством. Так, ви знаєте, я думаю, що справа в тому, що нам треба ще раз, може це загальні фрази такі, але треба думати самі про власну долю. Звичайно, ми вирішили, що ми рухаємось в правильному напрямку, в напрямку Європейського Союзу, але нам треба думати про власну долю, про те, як нам зробити так, щоб в першу чергу в країні жилося краще нашим громадянам і іноземцям в тому числі, але щоб все було, у всіх були рівні умови. І одна річ. Знаєте, от багато разів, багато людей, в тому числі я, коли був послом, возив Грузію, і обов'язково, незважаючи на те, яка була делегація, я завжди приводив до Дома юстиції, щоб люди побачили, як можна багато сервісів надавати власним громадянам. І українці просто на це дивились, як на космос. Тому що, скажімо, незважаючи на те, в Тбілісі чи Висогірської Сванеті, ну, вони по розмірам там різні, там, скажімо, в Тбілісі кожен день там 20 тисяч людей можуть отримати там ці там послуги, а в Сванеті може 1000. Але, незважаючи на це, одна і та же там, близько 600 різних послуг громадяни можуть отримати. І нікого не запрошували, і не їздили по всьому світу, і не шукали, де це є, просто подумали про те, як зробити такі умови, щоб громадянину Грузії було легко отримати послуги і сервіси, і щоб держава надавала такі сервіси. І ось ще одне з цього приводу. Перший такий Дом юстиції був збудований за гроші державного бюджету в Батумі. Не в Тбілісі, а в Батумі. Mm-hmm. А на сьогоднішній день 24 чи 25 таких будинків, домів юстиції є в різних куточках Грузії. Кожен наступний був збудований на ті гроші, які вони отримують, коли надають послуги.
Дякую, зрозуміло. На жаль, час нашої програми вичерпано. Дякую, що ви завітали до нас в ефірі. Дякую. Сьогодні в програмі був у нас Григол Катамадзе, член наглядової ради Української ради бізнесу, президент Асоціації платників податків України. Дякую. Дякую, Дмитре. Дякую вам. Це була програма «Без протоколу». З вами був я, і ведучий Дмитро Василець. До зустрічі.